прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3028 гривень, мінімальна зарплатня – 7100. З 1 січня діють нові місячні норми в Україні згідно із законом про держбюджет 2024. Це вплине, зокрема, на платників єдиного податку. Для платників єдиного податку зросте обсяг доходу їхнього, з яким вони можуть перебувати на тій чи іншій групі, і, відповідно, розмір ставки. Значить, до прикладу, перша група на сьогоднішній день уже граничний обсяг доходу становитиме 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Для другої групи платників єдиного податку обсяг доходу буде становити 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Для третьої групи 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. У зв'язку з тим, що мінімальна зарплатня зросла на 400 гривень у порівнянні з минулим роком, зростуть відповідно і обсяги доходів. Крім того, це впливає і на ставки єдиного податку, які встановлюють для ФОПів громади. Розмір прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати впливає і на ставку податку, які застосовують платники єдиного податку. Значить, для першої групи податковим кодексом встановлено максимальний розмір, так? Це 10% від прожиткового мінімуму, для другої групи це 20% від мінімальної заробітної плати. Тобто, перша група сплачує єдиний податок у розмірі 302 гривні 80 копійок, а друга група – 1420 гривень. Змінився також і розмір єдиного соціального внеску, що розраховується як 22% від мінімальної зарплати. Відповідно, у 2024 році треба буде сплачувати у такому розмірі з 1 січня – 1562 гривні, з 1 квітня – 1760, бо відбудеться черговий ріст рівня мінімальної зарплатні. З 1 січня змінилися рахунки для сплати податків, тому звертаємо увагу платників, всі рахунки у нас опубліковані на сайті Головного управління ДПС у Закарпатській області. Змінився рахунок по акцизному податку, також рахунок по сплаті екологічного податку і рахунок на сплату податку при виплаті дивідендів. З новацій 2024 року наявність посттерміналів стає обов'язковою у населених пунктах з чисельністю від 5 тисяч населення. Нагадаємо, наразі у краї майже 78 тисяч підприємців, з них майже 51 тисяча – фізичні особи, решта – юридичні. Хотілося подякувати сумлінним платникам податків, які за минулий рік сплатили до бюджету майже 16,5 мільярдів гривень. Значить, до державного бюджету надійшло 6,5 мільярдів, а до місцевих бюджетів надійшло понад 10 мільярдів гривень. У 2023 році платники сплатили майже 1 мільярд гривень податків більше, ніж у 2022 році. Окрема увага податківців – це вдосконалення та розширення електронних сервісів. Активно функціонує електронний кабінет платника податків, тут майже 130 опцій, якими скористалися за 2023 рік 4,5 мільйони громадян. Наприкінці минулого року запустили новий мобільний додаток «Моя податкова». Користуватися таким додатком дуже швидко, зручно та просто. Через цей додаток здійснити пошук фіскального чека, можна віднайти марку акцизного податку, можна переглянути, чи є платник в реєстрі платників, чи він зареєстрований в реєстрі страхувальників, чи є платником єдиного податку. Майже 40 тисяч платників податків вже зареєструвалися у застосунку «Моя податкова». Можливості цього мобільного застосунку дуже великі. Платники можуть переглянути свої ППР-ки, можуть сплатити податки, можуть сформувати запит для отримання доходів, які були отримані в минулому році, можуть переглянути, чи немає в них випадково заборгованості, можуть подати декларацію про майновий стан і доходи, можуть переглянути реєстри платників ПДВ, єдиного податку та багато інших опцій. Податківці також нагадують, платники єдиного податку першої та другої групи сплачують єдиний податок до 20-го числа щомісячно. Подають річну декларацію за 2023 рік протягом 60 календарних днів після закінчення року у 2024 році до 29 лютого. Третя група подає річну декларацію до 9 лютого та до 19-го сплачує податок. Платники на загальній системі оподаткування подають річну декларацію до 1 травня 2024 року та до 1 серпня сплачують податок.